Власне, це і є та статуя, яка має бути встановлена на майданчику. Вона зараз лежить на боці. Там представлена голова, виділена, ну от виділене плече, і на ній збереглися деякі елементи іконографії. Взагалі вона гранітна. Зокрема, там от під головою в нього є така якби гривня, ну якась шийна прикраса, і в нього є помітна рука. Це ліва рука, вона зігнута в лікті. Цей експонат фахівці музею Яворницького розшукали у 2017 році у лісопосадці неподалік селища Вишнево Солонянського району. Музейники розповідають, за кілька десятків метрів знаходилася курганна група, з якої, скоріше за все, і походить ця статуя скіфського воїна. Датується вона 5-3 століттям до нашої ери. Цікава вона тим, що якби таких статуй такого часу зараз, на жаль, ну небагато знаходиться. Всі скіфські статуї, саме статуями їх правильно називати, вони всі належать чоловікам, тобто вони всі зображають чоловіків. Подібні кам'яні скульптури здебільшого встановлювали на курганах, однак ними кочовики могли позначати і територію поширення народу, розповідають історики. 48 стел та кам'яних статуй різних кочових народів та історичних періодів від доби неоліту до середньовіччя можна роздивитися на вуличній експозиції кам'яної пластики біля історичного музею Яворницького. Саме там за тиждень стоятиме і скіфський воїн. Статую планують розташувати поряд іще трьома подібними. Ми намагаємося розміщати за періодами, так, кам'яні статуї. Саме тому поряд з нашим відомим скіфом, якого називають молодий скіф, що посміхається, десь приблизно на цій ділянці ми встановимо ще одного воїна. Колекція кам'яної пластики, яка зараз є в музеї Яворницького, одна з найбільших у Європі. У ній і рельєфні половецькі баби, і прості та кремезні статуї епохи бронзи. Дізнатися більше про особливості цих історичних пам'яток можна буде вже 4 грудня об 11 годині. Саме тоді планують встановити статую скіфського воїна і провести тематичну екскурсію. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».